24 березня у Львові відбулось урочисте відкриття Ісламського культурно-духовного центру. Це вже четвертий у місті такий осередок, але єдиний, який має мінарет. Ми маємо дуже багато різних цікавих програм, мали дуже багато різних ініціатив з боку кримсько-татарського народу. І результатом нашої комунікації, співпраці є вже створення у Львові четвертого такого культурно-релігійного центру мусульман. І це говорить про розвиток, про перспективу. І сьогоднішня подія теж є не виключенням, бо тут були присутні і представники інших конфесій. Тому це точно про розвиток, це точно про толерантність, толерантність віровизнання, толерантність і поваги до традицій, до обрядів, до звичаїв. Центр є проєктом фонду ЕФКАФ Україна. Проєкт підтримали та допомогли в реалізації фонд Астем та меценати. Один з них – Петро Писарчук. Років 10 тому я одній такій правовірній мусульманці, достойній жінці дав таку обіцянку, що почекайте, ми зробимо у Львові мечеть. Я і сам не вірив до кінця, що це нам вдасться. І я думаю, що ця жіночка не вірила. Але ця обіцянка якби висіла на мені, на сумлінні. Я дуже радію цій мечеті. Ми всі в великому боргу перед кримськими татарами, які залишилися вірні. Я розумію, як це непросто. Я, може, розумію і до кінця не розумію. І до кінця знаю історію кримсько-татарського народу, але це на протязі століття постійні гоніння, постійні переслідування. І ми мусимо вчитися у татар, як треба любити свою батьківщину. Сьогодні дуже хвилююча така мить, я дуже радий. Ми реально чекали на цей центр рік, коли ми дізналися, і ми чекали. Це вже третій культурний центр у Львові, і він дуже красивий, він дуже такий. Саме цінне для мене особисто – це те, що всі можуть бачити назву «Дар львів'ян» кримсько-татарському народу. Тому це дуже цінно для мене. Так. Відвідати центр зможуть усі охочі. Тут можна пройти на молитви та духовне слово для спілкування, зустрічей, заходів для дітей. Ці двері будуть відчинені для всіх, хто хоче зайти, побачити, запитати. Для нас дуже важлива ця громада Львову, щоб вони завжди могли прийти і запитати, а правда, що мусульмани так роблять? А правда, що кримські татари так думають? І вони би відтримували відповіді від первоісточнику. Це важливо. Кожний візерунок ми продумували. І це дуже було важливо для нас, щоб це було і колір. Колір, як ви бачите, це кримськотатарського прапору. Це блакитний і золотий, і всюди цей колір ви можете побачити. Це таке вкраплення кримсько-татарськості в цій будівлі. Цей проєкт ЕФКАФ зробив з меценатом Петром Івановичем, а також іншими людьми, які допомагали. Тут багато людей допомогли, хто грошами, хто працею, але це командна робота. Відкриття такого культурного центру, де можна прийти помолитися, то, по-перше, є виконання нашого обов'язку перед Всевишнім Аллахом. По-друге, такий культурний центр надає можливість спілкуватися з усіма громадами на Львівщині. Будь-хто має якесь до нас запитання, можуть прийти до нас. Ми з радістю надамо усі відповіді, що ми знаємо, навчимо тому, що ми вміємо. І я гадаю, що краще, коли про мусульман розповідають самі мусульмани. Это очень насыщенный проблемный вопрос был по поводу мечети во Львове, потому что были молитвенные места, но это не мечеть. Те, которые должны прийти и молиться. Слава Богу, это открылось, потому что гости, которые приезжают,
им негде пятницу намаз где провести. Там есть, чтобы областного значения и городского значения. Это, наконец-то, наша мечта сбылась. Темою історії Львова я якраз зацікавився через його східну спадщину. Вивчаючи історію Львова, я з великим подивом для себе взнав, що на самому початку існування тут була мусульманська громада, можливо, існувала мечеть, кладовище, і це такі дуже маловідомі сторінки історії Львова, про яких знають тільки одиниці. Я почав цю тему більш заглиблюватись, вивчати. На жаль, дуже мало є джерел, але дещо можна вивчити, і я створив таку екскурсію, яка називається «Східний Львів» або «Мусульманський Львів», на якій я розповідаю про цю маловідому мусульманську спадщину. Я вважаю, що дуже важливо навіть для самих львів'ян відкривати забуті сторінки історії, але так само для мусульман показувати, що вони не є чимось чужим, що вони складають теж дуже давню традицію у Львові. Відкриття саме такого центру є дуже потужним кроком в дружбі українців, які сповідують християнство, та мусульман України. На заході були присутні і представники інших релігійних конфесій. Це ще один доказ, що Україна толерантна та дружня країна.